новини на телеканалі НТА. Мене звати Оксана Гнатишин. Вже за мить про добру і не дуже щодень нам підготував, розкажемо. Остання путь героїв прощалися із загиблими рятувальниками. До хотіння треба мати терпіння. Про незручності через ремонт моста на Городоцькій. Радіо Пузики в ефірі. До Міжнародного дня захисту дітей ведучими на львівській хвилі була малеча. Де знайти прихисток львівським відходам? Після трагедії, яка трапилася на Грибовицькому сміттєзвалищі, сміття туди перестали звозити. Натомість підприємство, що обслуговує місто, почало підкидати його до звалищ в області. Та у мерії запевняють, як тільки ліквідують обвал сміття у Грибовичах, його почнуть знову туди звозити. Бо альтернативи поки що не знайшли. Влада стверджує, що якраз мала намір побудувати на місці озер у Грибовичах новий сучасний полігон за усіма європейськими стандартами. Однак сталася пожежа та обвал, і питання загальмувалося. Новий полігон мав би бути побудований за сучасними європейськими екологічними стандартами. Має бути відповідний дренаж, бетонні прослойки. Ну, це мала бути абсолютно сучасна інженерна споруда. І буквально там кілька тижнів тому ми вже попередні домовленість з Грибовичами досягнули. І тут, на жаль, сталася ситуація. Аби вирішити це питання, міськрада вже залучила з допомогою Європейського інвестиційного банку щодо виділення коштів на рекультивацію та облаштування сміттєпереробного заводу. Йде мова про виділення 40 мільйонів євро для того, щоб 30 мільйонів євро маєте на рекультивацію Грибовицького сміттєзвалища, а 10 мільйонів на облаштування нового сміттєпереробного заводу. У цей досі важко повірити. Львівщина прощалася із загиблими надзвичайниками Юрієм Рудим, Андрієм Ненкевичем та Богданом Юнком. Проводжали разом з близькими та рідними жовківського рятувальника Андрія Ненкевича і наша знімальна група. Трагедія на Грибовицькому сміттєзвалищі забрала життя трьох рятувальників. Вони опинились під завалами побутового сміття, коли вже збирали техніку, аби їхати додому. Пан Ігор один з перших дізнався про трагедію та одразу приїхав. Під завалами опинився його товариш Андрій Ненкевич. Він сьогодні був на роботі, відповідно, дотушував очаги пожару, того, що стався на Грибовицькому сміттєзвалищі. Він сказав, що ще недовго, через дві годинки буде вже в Жовкві. І, на жаль, обірвався зв'язок, не знаємо. Надія у рідних була до останнього, що їх Андрія знайдуть живим. Навіть без перестанку чергували на місці трагедії. Однак рятувальника, як і його колег, на другу добу знайшли загиблими. Те, що сталося, ще досі не може повірити Ігор Вербицький, колишній начальник загиблих рятувальників. Він також був на ліквідації пожежі в Грибовичах. Надзвичайний каже, суви сміття ніхто не міг передбачити. Усе було несподівано. Ну, розумієте, до того, до сих пір, ні я, як бувший керівник, не моє взагалі керівництво, ну, не може зрозуміти, як, чому це сталося. Тому що, розумієте, по всіх канонах, ну, горить сміття, це саме, якби, ну, саме така проста, ну, що там такого страшного, правда? А на жаль, бачите, життя нам показує таке, що навіть звичайне таке, яке сміттєзвалище, воно може забрати життя людей. І з такою швидкістю це сталося, що, розумієте, вони фізично, молоді хлопці, вони фізично не могли просто врятуватися. Андрій Ненкевич був досвідченим рятувальником, пройшов не одну пожежу, розповідають його колеги. Він був активний чоловік. На пожежах я не раз його бачив, він був сміливий чоловік. Він був начальником караула. Це така ланка в нашій службі, саме найвідповідальніша. Ця ланка, вони на всіх надзвичайних ситуаціях, на пожежах є керівниками. Чи гасіння пожежі, чи ліквідація будь-якої надзвичайної ситуації. В пам'ять про загиблих рятувальників лунали пожежні сирени, а працівники винесли три фотографії їхніх колег, яких забрало Грибовицьке сміттєзвалище. Прощатися з Андрієм Ненкевичем прийшли усі мешканці Жовкви, навіть ті, хто його не знав особисто. Чув, що хороший працівник був, відважний, хоробрий і виконував свої обов'язки. Тут його знали не лише як рятувальника, він також був волонтером та активістом. У минулому році навіть балотувався на мера. Це навіть не була професія, це був стан його душі, як і на пожежній службі, так і по громадській чи політичній. Він міг бути незмінний. Любий дзвінок, будь-яка проблема, він біг туди, він допомагав, він як бджілка, розумієте?
Я був знайомий з ним недовго після демобілізації, але той короткий період часу, що познайомився з ним, це людина, яка викликала в мене дуже велику повагу, тому що він одночасно був офіцером, він був справжнім офіцером, він був волонтером, який допомагав багато військовослужбовцям на Сході. Він був депутатом міської ради, який був сміливий і чесний, який не боявся ставити незручні запитання, який не боявся йти всупереч системі. Родини загиблих та їх друзі у бідах звинувачують недбальство влади. Якщо б, мабуть, було сміттєпереробне підприємство, то самого факту такого сміттєвого терикона в нас би не було. Не було б відповідно цієї події, не було б цих смертей. Ну, на жаль, нас, коли грім вдарить, тоді ми спохватимось. Андрія Вненкевича відспівали у церкві Серця Христового. Після поховали. Вікторія Хома, Віктор Самбратович, НТА Новини. Вбивцям тут не місцем. З такими словами, близькі загиблих рятувальників навіть не впустили на похорон мера Львова Андрія Садового. Хто ж дійсно відповість за смерть цих людей і за лихо, яке трапилося в Грибовичах і може набути глобальніших масштабів? Поліція наразі розглядає дві, м'яко кажучи, непереконливі версії – або службове недбальство, або халатність під час виконання своїх посадових обов'язків. Тим часом львів'яни налаштовані рішуче і зареєстрували електронну петицію про відставку міського голови Львова. У ній, зокрема, йдеться за службову халатність, корупцію в мерії та саботування спорудження сміттєпереробного заводу на місці Грибовицького сміттєзвалища, що призвело до екологічного лиха та низки трагічних подій довкола цієї катастрофи, позбавити міського голову міста Львова Андрія Садового повноважень очільника міста та визнати роботу виконавчих органів міської ради незадовільною. Факти, за які передбачена кримінальна відповідальність, подати на розгляд компетентних органів. За перший же ж день петиція зібрала третину необхідних голосів. Їхня кількість росте, як на дріжджах. Що думають з цього приводу на вулицях міста Лева, у нашій рубриці «Народ скаже». Політики би мали робити висновки своїх отаких дій. А, ну, я ж кажу, а то, що відбулося, це дикість. Це, щоб люди загинули в 21 столітті від якогось сміття, там війна гинуть невідомо як і що і скільки, а тут від сміття гинуть. Однозначно, що це, ну, як сказати, не недопрацювання, це замало цього слова. Треба щось нове, бо скільки можна вже Андрія Садового терпіти? Вже стільки років. Треба щось нове шукати. То вже давно треба було зробити, закрити і завод, ну, завод той зробити, що предлагали. Ну що, не можна давно той завод зробити? Тільки хтось хоче на тому нажитися. Так зразу відставку мера із-за цих подій, це, мабуть, розслідування те провести, мабуть, треба... Це не так просто. Ну, Садовий, як людина, він досить хороший, і політику він правильно, як для мене, веде. У нас місто міняється, тобто все якісь роботи зараз працюють. Так що я проти цього, щоб його усунути. До нього звертався неодноразово з побудовою сміттєпереробного заводу. І я вважаю, що він винен в тому, що той завод не був побудований. На боці тих матерів, я вважаю, я би таке не пробачила. Тобто це відповідальність повинні нести. Скільки років іде мова за то Грибовицьке сміттєзвалище? Хапуга у погонах. У Львові на хабарі затримали начальника Франківського відділу поліції. За попередніми даними, він вимагав від львів'янки гроші за можливість уникнення кримінальної відповідальності. Під час затримання в його особистому кабінеті правоохоронці вилучили 50 тисяч гривень та $1000. Неофіційно інформацію нам підтвердили у Головному управлінні Національної поліції Львівської області. Однак коментувати інцидент поки що не беруться. Міст перекрили. Проблем додалося. Стартували ремонтні роботи на вулиці Городоцькій. Зараз там активно копають, зрізають зелені насадження і знімають бетонне покриття. Старе місто вже невдовзі мають посилити та розширити для 4 смуг руку. Однак майбутні переваги в інфраструктурі нині створюють чимало проблем для мешканців Львова. Особливо для тих, хто пересувається містом на 4 колесах. Є там виїзд, хлопці, на ту сторону. І так запитує чи не кожен другий, а все тому, що старий аварійний міст на Городоцькій нарешті взялися ремонтувати. Попри те, що інформація про зміну транспортної розв'язки на час проведення робіт була, тих, хто ні сном, ні духом про перекритий проїзд, все ж вистачає. Всі машини, які рухаються зі сторони моста, вверх по Городоцькій на об'їзну, ну, майже кожна друга машина запитує, задає таке запитання і, ну, реагують нормально, адекватно, кажуть, що, ну, нарешті там зробили якийсь порядок, там, що будуть кращі дороги і так далі. Та у водії нічого не залишається, окрім як скрутити нерви в трубочку і потратити зайвих 10 хвилин на об'їзд з сусідніми вулицями.
інші шляхи об'їзду, в тому числі і громадський транспорт, який у нас рухався по Градоцькій. Це у нас 28-й маршрут. Значить, будуть об'їжджати по вулиці Ряшевській, на Патона, на Любінську, на Кружну і далі на Градоцьку. І також 28 маршрут буде виїжджати, може, другий маршрут буде їздити по вулиці Виговського, виїжджати на Любінську, на Кружну. У тому, що стан моста потребує нагального ремонтного втручання, переконані і пасажири громадського транспорту. Кажуть, хоча незручності і виникають, готові терпіти, бо гарантії, що старі балки витримають, дати не може ніхто. Ми не гуляємо, ми ходили на процедури з дитиною, а живемо в Рясне. І от маршрутки, ми не можемо добиратися, дуже просто, не знаємо навіть, де зупинка, де є маршруток. Нічого, помаленьку пройдемо, а далі будемо бачити як. Але задоволені те, що роблять, бо тому що треба переробити той міст. Вузький, щоб ширше зробили. А терпіти доведеться не місяці, не два, бо завершити роботи планують не швидше жовтня. Ну, згідно проєктної документації, йде реконструкція з посиленням моста і розширення проїжджої частини. Загальна ширина моста буде становити 20 метрів 80 сантиметрів. Проїжджа частина буде становити 16 метрів, тобто буде дві полоси в одну сторону і дві полоси в другу сторону. Автомобілісти ж вірять, що нинішні потуги для покращення транспортної розв'язки не будуть марними. І тому вже чекають, коли зможуть рухатися чотирьохсмужкою. Олег Галі, Віктор Сембратович, Іван Мазуренко, НТА Новини. Мрія бачити. Провідні лікарі офтальмологи України обстежили понад 40 дітей, які мають вади зору. Усі вони є вихованцями навчально-реабілітаційного центру Левеня. Результати роботи над корекцією зору перевершили усі очікування. Діти, які кілька років тому бачили лише 10%, вже зможуть відвідувати звичайну школу. Завдяки наполегливій роботі освітян і медиків з такими дітьми понад 65% з них мають покращення зору. Отак ти бачиш мене добре, так. А якщо знімеш окуляри, я не бачиш. Розплавлена. Вікторія Вацькова спадкувала хворобу очей від мами. Дівчинки – синдром Морфана, тобто мутний від народження кришталик. Катаракта обох очей. Вивих кришталиків. От в мене йде, що кришталики не тримаються, а вивернулися, і вони десь бігають по дні. А в дитини ми їх оперували, видалили повністю, і коли очко сформується, ми будемо ставити кришталики штучні. Я маю добре бачити. А ще Вікторія хоче бути психологом, реалізувати дитячу мрію. Справа важлива для лікаря, каже відомий офтальмолог, експерт Всесвітньої організації охорони здоров'я з проблем сліпоти в Україні Сергій Риков. Батьки приходять з надією, щоб от ми розказали щось. І ми говоримо, якщо вже надії професійної мало, ми кажемо, є надія – це вік. Нові технології йдуть вперед, кожні 3 роки появляються нові технології, які можна впровадити і дитина може бачити. Аби перейняти досвід роботи з дітьми, які мають сліпоту або проблеми із зором, до Львівського навчального реабілітаційного центру Левеня приїжджають зі всієї України. Діти навчаються під пильним супроводом і методиками лікарів-офтальмологів. Прийшли батьки наших вихованців з нашими дітьми, лікарі проводять огляд. І ми тішимося тим першим результатом, який ми вже маємо. У нас є декілька дітей, яких ми маємо вже зняти з обліку у офтальмолога, які досягли прекрасних результатів в лікуванні. Дитинка, яка прийшла, маючи всього 7% зору, яка рахувалася як дитина сліпа, тепер є абсолютно здорова і може навчатися в звичайній школі. Я думаю, що це той результат, для якого варто жити. Це взагалі суперкомплекс чудовий, тому що таких прецедентів на Україні ще немає. Це єдиний захід, де виконується в такому об'ємі і лікувальні, і профілактичні заходи, і навчання дітей з вадами зору. І таких центрів, звичайно, що треба робити по Україні на приладі цього центру в кожному регіоні, в кожній області. Для батьків важливо, що не потрібно їхати до столиці за консультаціями і оглядом діток фахівцями екстракласу. Щороку у Київській клініці проводять понад 300 операцій, які повертають дітям якість зору. У 5-річної Єви, в якої косинають через неї погіршення зору, таке втручання ще попереду. Професорський вердикт ми оперуємося, але я знаю, що я потрапляю в надійні руки до кваліфікованого спеціаліста, тому вже набагато спокійніше. А от 9-річній Катеринці для операції ще доведеться підрости і втримати вже досягнутий результат реабілітації. Тому нас і допустили до операції, що нам підняли зір, і, тобто до того рівня, який вже допускав операцію.
провели оперативне втручання, поставили очко на місце. Зараз ми бачимо дуже добре, насправді, 90% – це просто космос для нас, після наших 10. От. Але, ну, ростемо, мусимо чекати до 12 років. Такий медичний супровід і освіта для діток з вадами зору – це шанс отримати фахову допомогу. Такий медичний супровід і освіта для діток з вадами зору – це шанс отримати фахову допомогу і можливість часом перейти на навчання у загальноосвітню школу. За 20 років діяльності Ливеня майже 98% вихованців згодом вчаться із своїми однолітками в звичайних класах. Жанна Ліщенко, Олег Возний, НТА Новини. Радіопузики наступають до Міжнародного дня захисту дітей. Радіо «Львівська хвиля» вже який рік поспіль дає змогу малечі спробувати себе у ролі ведучого від самого ранку і аж до вечора. Усі програми і проекти лунають з уст дітей. Обирали їх з-поміж 200 охочих на спеціальному кастингу. Шанс звучати в ефірі отримали 58 діток. Ефір «Львівської хвилі» не такий, як зазвичай. Програми всі ті ж, однак замість пізнаваних голосів ведучих лунають дитячі. Уже традиційна щорічна акція «Радіопузики» наступають знову в ефірі. Восьмирічним Володимиру та Артуру випла нагода вести програму «Друга кава» аж 2 години. Хлопця нітрохи не переживають, натомість намагаються бути позитивними та енергійними. Всім бажаємо гарного дня! І залишайтесь на найкращому радіо нашого міста. Це я про «Львівську хвилю», якщо що. То дуже класно, ну такі емоції, ну не переживання, то таке клас. Ну то треба готуватися, звичайно, і проходити кастинг. Я так готувався до цього, що попаду до сюди. І нарешті моя мрія здійснилася. Ведучим бути, коли так просто говориш, то легко. Ну якщо ще й отими всіма кнопками управляти, думаю, то важко. Треба ще навчитись знати, яка кнопка що дає. Лунають в ефірі і щогодинні випуски новин «Акценти». Їх готують редактори інформаційних служб, а вже начитуванням займаються маленькі ведучі, долають хвилювання і до роботи. Учні нашої школи області будуть їздити на нових школяриках. В Китаї діти деруться по скелі, щоб потрапити на навчання. Я перший раз на радіопузиках і, ну, знаєте, якось не дуже страшно. Ну, як, просто читати текст і не забуватися все. Аби потрапити в ефір, дітлахи упродовж 2 тижнів спочатку проходили спеціальний кастинг. Зголосилося близько 200 охочих віком від 6 до 10 років. Проте ведучі обрали лише 58 найталановитіших. Кожному призначили ту чи іншу програму. Відтак маленькі радіопузики разом із професійними ведучими ретельно готувалися. Мали свої домашні завдання та навіть пробували себе у ролі журналіста. Діти в нас прийшли досить добре підготовлені, тому що вони всі проходили кастинги, ми їх вибирали. Це оцінювалося передусім комунікація і вміння читати. Передусім практична порада – це є не переживати, не встидатися, не боятися мікрофона і головне – не замовкнути в прямому ефірі. Тому що це є найголовніше, так, щоб не була тиша в радіо. Акцію «Радіопузики наступають» Львівська хвиля проводить щорічно 1 червня, у День захисту дітей. Вперше вона вийшла у ефір у 2005 році. Понад 10 років ця акція в ефірі «Радіо Львівська хвиля». Ну, вона відбувається, я б не сказав, що кожен рік одинаково, кожен рік є нові діти, нові якісь ідеї в них свої. Ну, і це відбувається дуже цікаво. Упродовж дня діти отримали чимало подарунків, зокрема сертифікати та записи власних ефірів. Обіцяю дочекатися наступного року і не прогавити шанс прийти знову. Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, НТА Новини. Поженився дурнуватий та взяв дурнувату, та не знали, що робити, запалили хату. Або мене немає, весь вийшов. Ці крилаті фрази тарапуньки модні й досі. На 2 червня 1919 року народився їхній автор Юрій Трохимович Тимошенко, український актор, народний артист УРСР, майстер розмовного жанру. Певний час виконував монологи під прізвиськом Бублика, аж поки Олександр Довженко не запропонував йому прізвисько міліціонера Тарапуньки. Назва пішла від одноіменної річки в Полтаві, де Тимошенко провів своє дитинство. У дуеті з Юхимом Березіним, сценічне псевдо якого Штепсель, вони були популярними протягом 40 років. Це ви Гітлера та Геббельса показували? Ми втрійом. А хто з вас на гармошці грає? Ми вдвоєм. Як? А от так. Так, играем понемножку двое, нас одна гармошка, тянем лево, тянем право, получается на славу. А як ця пісня зветься? Поженився дурний, та взяв дурнувати, та не знали, що робити, запалили хату.
Почуття гумору, доброго настрою, погоди і хороших вчинків собі та вам бажаємо. Я прощаюся до завтра, але ще не перемикайте спорт від нашого Андрія Сиротяка. Вітаю, до вашої уваги спортик. Він є з Андрієм Сиротяком. Що очікувати від львівських Карпат у наступному сезоні? Аналізувати і фантазувати можна буде вже за кілька днів, коли керівництво клубу обіцяло представити нарешті нового головного тренера. А кандидатів вистачає. Про Олега Лужного вже й не кажуть. Наразі називають прізвища Сергія Ковальця, Олександра Головка, Володимира Мазера, Сергія Зайцева та Анатолія Чанцева. Подейкують і про одного з фахівців, що працюють із білоруською топ-командою. Щодо отримання атестату на наступний сезон та дозволу на трансфери, за словами генерального директора «Зелено-білих» Юрія Дячука-Ставицького, клуб вирішив усі проблемні питання і все буде гаразд. Карпати навіть уже домовилися із київським «Динамо» про оренду Ореста Кузика. Також у команді повинен з'явитися правий і центральний захисники. Натомість леви мають намір відмовитися від послуг Артура Новотрясова і не благатимуть на колінах підписати нову угоду Олега Голодюка, в якого закінчився контракт. Фінальні матчі зіграні та емоції ще не вляглися. Завершився всеукраїнський відкритий юнацький чемпіонат з тенісу Кубок пам'яті Сильвестра Дмитрєва. У двох вікових категоріях змагалися півсотні юних спортсменів. Турнір відбувається уже 15-й рік поспіль. Хоча це і всеукраїнське змагання, приїжджих небагато, бо всі баталії зараз у регіонах. Вів'яни ж на чемпіонаті виборюють чи не всі призові місця. Кажуть, що вдається заганяти своїх суперників відточеними коронками. Косяки там під укоротки, під задню лінію, самі свічки, качання. От такі в мене коронні удари. Найбільше діти люблять ганяти конкурентів кортом і повністю володіти ситуацією. Здебільшого тенісисти грають проти своїх товаришів. Звичайно, дружба дружбою, але ніхто програвати не хоче. У фіналі спортсмени силою не поступаються, тому у дітей нерви на кортах зашкалювали. Коли вона мене заганяла, я там ледве відбивала, ну, то емоції в мене були, бо коли там важкі м'ячі вигравати, ну, я не стрималася і кричала, ну, бо це було дуже настільки важко, ну, і тому так, такі емоції вискакують деколи. Не всім вдавалося опанувати емоції, тому без сліз і криків не обійшлося. Найменші тенісисти із заплаканими очима шукали поглядом батьків, щоб ті їх хоч трохи втішили. Налаштувати дітей в такій місці дуже важко, бо вони ще тільки грають на емоціях. Вони ще на корті мало думають, у них тільки емоції. Їх треба заспокоїти і направити в нужне русло. А підказувати тут нема, що підказувати, бо вони ще емоційно сильно, їм тяжко ще. Іван Лобозинський, хоча й поступився у фіналі, грою своєю цілком задоволений. Він добре тримав м'яч, хоча й розповідає, що на тренуваннях вдається грати краще. На тренуваннях мені кажуть більше подавати подачі, зльоту грати краще. Я в тренуваннях треную багато того, подач. У мене вони не дуже виходять. Найважче подавати найменшим учасникам, бо ракетка за розміром як половина гравця. Грати теж легко, але трішки треба підрости і сили набратися. Тож поки одні тенісисти ростуть, інші вже готуються до наступного турніру, який розпочнеться вже наприкінці червня. Богдана Струк, Іван Мазуренко, НТА «Спорт, як він є». Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра. Вболівальники, національна збірна України з футболу на арені Львів. Цього разу жіноча. Львів став містом нашого тріумфу, а сьогодні його підтримка потрібна нашим дівчатам. Будь на трибунах арени Львів. Стань частиною великого футболу. Робочий день тижня, 3 червня, буде хмарним з проясненнями, але без опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть 13-15 градусів тепла. В день температура становитиме 18-20 градусів із позначкою «плюс».